немає, він також дуже зарані помер. А цей батько прийняв мене як рідну дочку. Ні жодного поганого слова не сказав. Він називав тоці, а нітко. Не було жодного поганого слова. Завжди мене захищав, завжди стояв за нами. Анна – невістка потерпілого. Трагедія сталася буквально в неї на очах. Того дня свекор порався по господарству, бавив 10-місячну онуку, свекрухи вдома не було. Тато був на кухні в той час. Потім прийшла вона. Ми почали, відкрилися двері, і тато спинився. Шла вона, і тато спинився, де ти була. Тоді це в секунді прийшло, закричав Вадим. І все, ми тоді побігали. Вона різко втекла. Побачила, що тато стоїть на колінах, кричить: "Визивай скору". Дружина вдарила чоловіка кухонним ножем. Поранення було важке. Батько помер на руках у старшого сина ще до приїзду швидкої. Вбивцю правоохоронці затримали того ж дня. Жінка ховалася у своєї подруги. Можна сказати, що вона спокійно себе поводила. Зразу вона нічого не говорила. Ми просто спиталися, де ви були. Вона сказала, що я сиділа на городі. Так вона в перші слова, що вона сказала. Вона сказала, що вона зайшла до даної громадянки взяти одяг, тому що їй було холодно. Вона сама сказала, що вона вживала алкогольні напої. Жінці 41 рік, має двох дітей, старшому сину 19, молодшій доньці лише 7 років. Односельці кажуть, жінка безвідповідально ставилася до своїх материнських обов'язків. Пиячила, не раз тікала з дому, не працювала. Власне, через це між подружжям часто виникали сварки. Що робила? Тікала, він вертав, гроші давав, щоб вернулася, дітей оставляла. Зайдіть в кожну хату і спитайте, хто такий Володька і що про нього можуть сказати. І спитайте, хто така вона і що про нього можуть сказати. 20 років ні одного дня не була на роботі. Він содержав сім'ю, брата її. Затримані вже оголосили про підозру у навмисному вбивстві. Свою вину жінка визнала частково. Нині вона під вартою. За скоєне їй світить до 15 років за ґратами. Родичі загиблого сподіваються, що горе-матусю покарають з усією суворістю закону. Були його останні слова, що тепер я поняв, хто мене любить і хто дорожить мною. Все. Юлія Стафурова, Красилівський район, для інформаційного випуску.